почав вільно дихати, самостійно їсти та пити. Це врятований французький бульдог на прізвисько Перс. Його викинули з 3-го поверху на вулиці Сталеварів у Запоріжжі. Прийшли з магазину дві жінки і сказали, що їм чуть ли не на голову впала собака. Викинув чоловік з собаки. Місцева жителька Карина Шунтова розповідає, 12 травня, коли поверталася додому, побачила біля сусіднього будинку травмованого бульдога. На місце викликала поліцію і доставила собаку до ветклініки. Ось тут він вже лежав, а ось тут ми його побачили, він дохромав туди і ми вже його там заспокоювали. В якому стані? Дуже перепуганий, у нього був хрип, кашель. Бедро він не шевелив зовсім ногою, вона в нього просто висіла. Внаслідок падіння перс отримав перелом стегна та контузію легенів. Ветеринар Дар'я Пономаренко каже, чотирилапого привезли до них у важкому стані. Під час рентгену пес перестав дихати. Було дуже багато крові, було дуже багато цього вмісту, який затримував дихання і не давав тварині добре вентилювати легені. Ось, але швидкі дії, наявність повної нашої реанімаційної бригади, ІВЛ і так далі. Тобто ми за півгодини привели тварину до тями і далі він першу добу був у стані медичного сну. Нині стан чотирилапого стабільний, каже Дар'я Пономаренко. Втім, він і досі наляканий та трохи агресивний. Найближчими днями на перса чекає операція на зламаному стегні. Там буде встановлена пластина, скоріш за все, або апарат Єлізарова, тому що тварина має вагу достатньо, більше 10 кілограмів, тому йому потрібна така добра фіксація перелому, щоб не було ніякого рухливості. І, в принципі, це він заживає як стандартна, ну, скажімо, травма. Спілкуватися з журналістами Суспільного господарі собаки відмовилися. Втім, за словами Карини Шунтової, вони оплачують лікування перса та мають намір забрати його додому. Хочемо допускати того, щоб їм віддали собаку, ми будемо з цим щось робити, або домовлятися, або через суд. Я хочу їй допомогти, щоб в неї було щасливе життя. Нині цю справу передали в ДБР, розповіла Суспільному речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. На якій стадії розслідування та чи відкрите кримінальне провадження щодо жорстокого поводження з тваринами, ми звернулися до Державного бюро розслідувань з інформаційним запитом. Чекаємо на відповідь. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини з Запоріжжя.